В нашу студію завітала Юлія Буруяна, блогер. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дізналася про вашу ідею досить просто випадково. Дивилася у себе стрічку новин в інстаграмі, і там от усюди є фото. Побачила пост про те, як дівчата знайшли уже один із призів. Ось такий от маленька пляшечка. Так? Да. Давайте трошки почнемо з того, як виникла взагалі ідея так ховати Миколаївом, шукати якісь місця і ховати оці подарунки. Ну, на самом деле идея не новая, да. Мы все смотрели программу «Орел и Решка», где прячут $100 там где-то в дерево, где-то в другой стране. Я подумала, почему бы не сделать что-то подобное у нас, потому что молодежи уже не интересно просто сидеть на лавочке, там играть на гитаре. Им хочется движения, им хочется какого-то спорта. И мое удивление было, когда эти тайники начали искать не только молодежь, но и мамочки, папочки. Так, ну ж, можливо, напевне, якось ви їх там зацікавили. Що за призи і що ви ховаєте в ті пляшечки? Призи абсолютно прості. Це небольша сума денег і записка. Ну і почему-то всім дуже подобається бутилочка. В дальнейшем ми плануємо делать такі сертифікати на безплатний кофе, на безплатну піцу, там білети в кіно. Тобто, щоб людям було как-то интересно, і щоб вони получали, да, не тільки вот этот азарт, щоб знайти, но і какое-то, да, вознаграждение хорошее, ну, з пользой. Вот. И в дальнейшем мы планируем большой такой масштабный квест, это очень скоро. Скоро коли? Скоро это в мае, в начале мая будет масштабный квест с подсказками, это будут загадки, нужно будет бегать по городу от тайника к тайнику, получать подсказки, и в финале ждет большой приз. Слухайте, так, про квест поговорили, трошки про ці пляшечки. Ось як знаходити місця? Чи просто випадково, де самі гуляєте, їх ховаєте? Чи просто вже заплановано десь їх ховаєте? Ну, на самом деле ми з мужем вибираємо район, вот, і стараємося вот знайти такі місця укромні, які обычно чоловік ніколи не загляне. Це мотивує людей там лазити на дерев'я, в заброшені здания, видеть якісь місця нові для них, да? То есть, ну, планировано, район планировано, а от места спонтанно. Ну і як відбувається? Ви ховаєте, потім як даєте підказку, чи що пишете, от розказуєте про це? Да, у мене є блог в Інстаграмі, він доволі-таки молодий. Вот з цієї ідеї, да, я почала публікувати пости, я фотографую місце, де я спрятала, і даю якісь підказки, але не точне місце. Люди приходять, люди знаходять, ну, находят или не находят. Если не находят, выкладывают фотографию с постом, говорят: «Джули, мы не нашли». И я даю им подсказку, выкладываю опять же в своем блоге. То есть взаимодействие все через мой блог и через личные сообщения. Слухайте, ну я думаю, швидко вже починають реагувати, да, на ось ці заклики. Найшвидше хто знайшов колись? Чи було так, що дуже швидко знайшли ось схованку? І що взагалі не знайшли або знайшли? Як це відбувається, які, можливо, курйози були з цим розказом? Да, были курьезы, но в начале, самый первый, это было неделю назад, молодые люди просто ехали в маршрутке, открыли Инстаграм, увидели мой пост и пропустили первую пару. Вышли в парке Победы, нашли все три бутылочки. Мне было безумно приятно, они сделали классные фотографии. Собственно, они были первопроходцами, да. Вот. Было очень приятно получить отзывы. Я получила очень много спасибо и вообще отзывов о полезности этого квеста. Мне было безумно приятно. Второй квест мы делали позавчера, но нас попросили сделать посложнее, мы сделали посложнее, людям было очень тяжело найти, и только вчера вечером мне пришлось на последнюю подсказку уже ехать, потому что люди не могли найти. Вот, я приехала, мы все вместе залезли на это дерево, вот, все-таки нашли, там были разного возраста, в основном девочки, говорят, что половина уже ушла, мальчики как-то быстро сдались, да, вот, ну и как бы я, знаете, как там было много людей, я не ожидала, я взяла с собой еще бутылочку и разыграла за загадку. Ага. Вот, вот так получилось. Тобто не все так, просто, не все да, просто. Да, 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 то есть, ну, вот
Як-то так. Слухайте, круто. Ну і я знаю, що ми запланували так, що зробили схованку на території нашого каналу. Да. Да. Трошки, можливо, підкажете, що де і скільки пляшечок заховали, бо наскільки я знаю, ви постійно по три, так? Так, завжди по три, але в цей раз я спрятала одну і планую ще одну спрятати. Зараз вот є двор рядом з телеканалом. Да? Телеканал. Слухайте, запам'ятовуйте. В этом дворе, ну, очень много деревьев, очень много. Какое конкретно, я говорить не буду, но если вы постараетесь, вы сразу найдете. Тобто, а що там за приз, щоб люди знали, за що? Там денежка. Там гроші, так. Тож конечно. Можна шукати фото пізніше. Нам надійшли наші гостя, ми його виставимо, тож біжимо, шукаємо. Я думаю, цікаво. І з друзями теж поспілкуватися в такому плані. Наскільки це об'єднує миколаївців? Ви знаєте, это было как бы ради развлечений, ради спорта. Но вот вчера я разговаривала, были студенты, и они сказали такую вещь, что, Юль, ты знаешь, мы на парах, как бы мы не общаемся, мы говорим там привет, привет, как дела, и на этом все. Он говорит, ну когда мы пошли на твой квест, мы здесь настолько сплотились и подружились, мы уходим отсюда лучшими друзьями. Поэтому я думаю, что это сплочает вот так. Дякуємо вам, дякуємо, що розвиваєте так наше місто, даєте ідеї для того, щоб миколаївці якось не сиділи на місці, а можливо теж щось придумували. Нагадую, нас звітала Юлія Бур'яна, блогер, розказала про ідею Сен-Кіджулі, заховала схованку, тож шукаємо, вибігаємо, пізніше буде і фото, щоб було трошки легше шукати. Дякуємо вам.